такі яскравенькі бджілки. Будь ласка, запрошую вас на сцену, виходьте. Серйозним артистам потрібна дуже серйозна підготовка. Тож підтримаємо аплодисментами. Ось такі вони гарні серед нашого суворого лютого, так, туманного, з'явилися яскраві бджілоньки. Що ж, можна розпочинати? Артисти готові? Так. Да. Супер. А усі разом? Готові? Так. Да. Тоді розпочинаємо. На сцені молодша група зразкового колективу естрадної пісні «Шанс», місто Бердянськ, керівник Оксана Черкес. Ну що, шановні,